така ж весела та довірлива, як і герой Мадагаскару – смугаста новоселка Вінницького подільського зоопарку. Кіра, я хочу сказати, що вона такий більш холерик. Попри екзотичне походження, зебра вподобала українську кухню. Залюбки хряпає яблука, овес та вінницьку соковиту травичку. Чорнобілі африканці 10 років. По зебрячим життєвим параметрам – це вік молодої жінки. Я рахую, що зебри утримувати – це вже є імідж зоопарку. Тому що таку любу тварину, там тигра, льва, вовка, там привезти, розмістити в клітці, він де жити, ну, другого виходу немає. Зебра так не буде. Відтак для неї підготували просторі апартаменти із окремим будиночком та кухнею. Подбали і про ландшафтний дизайн. Висадили у вольєрі червонолистий дуб, який даватиме тінь. І, можливо, вже незабаром під цим деревом Тіра відпочиватиме у парі. Для неї вже підібрали нареченого із Туманного Альбіону. Найімовірніше, що приїде цей хлопчик аж з Британії, тому що в нас це не цей підвид, який є в нас в Асканінові. А от верблюди, які живуть у Вінницькому зоопарку, вже створили повноцінну сім'ю. Дещо схожий на страуса кучерявий малюк на світ з'явився менше тижня тому і вже став улюбленцем відвідувачів. Це тварина, яка живе в пустелі. Ну, вона іноді плюється і може довго кохатись без води. Скажи, ти десь бачиш малюка верблюдиня? Ні, я тільки вперше бачу. Куняючи верблюжа обступає малеча. Під пильним оком новоспеченої матусі воно дозволяє гладити себе по довгій ніжці. Показати дітям тварин, які не водяться у нас, в нашій місцевості, дуже цікаво для дітей, цікаво для самих. Подивитися. Тим більше, що є на кого. Адже за останній місяць тут справжній бейбі-бум. Мамою стала антилопа Канна, а в перший день літа на світ з'явився малюк угорського сірого буйвола. Тож охочих запрошують намалуватись до схочу 80-килограмовими крихітками. Ірина Курш, Дмитро Хідулянов, новини телеканал «Віта».